Шановні господарі і господарі, мастак вольний, мастак нікому нічим не обов'язаний, апроч свого таленту. Тільки талент уладарить над ним, ще може бути Господь Бог. Ну і натурально, коли говорить про виявлення мистецтва, так ще господарить над ним пригожость. Але вся справа в тим, як навіть він мінявся за час життя апошніх поколінь. Ви пам'ятаєте, як тільки пригожості шукали і мастаки так само, скажімо, у тих же образах стахановців, маяков, передовиків, урученні партбілетів, посідженнях партячеек і так далі. Це була пригожость. Але, оказується, було життя народу, у якого існували інші критерії пригожості. І от тільки тепер, видать, з'явилася можливість у виявлення мистецтва для того, щоб звернутися іменно до цих невідомих, забитих, погарджених кутків народного життя. Те, що ми сьогодні побачимо, звісно, незвичайно во всіх сенсах. Уже суполка «Погоня», яка створилася не так давно, але я думаю, що у її, на її рахунку, у її здобитках вельми шмат значного і цікавого. Саме цікаве – це, звісно, іменно вертання до народного життя, до історії Білорусі. Як ви бачите, національна ідея тут виражена доволі яскраво, і це видатно, тому що це може бути у наш час, не тільки у наш час, а наогул. Это самая значная и самая выдатная идея. И вертание нашего мастерства до этой идеи и есть один из элементов нашего национального отраджения. Тому я вельми жадаю поспіху усім авторам, усім мастакам, які з'являються сябрами погоні. І вельми, звісно, меня утешило то, як сказав Микола Купава, що до суполки і погоні долучаються інші мастаки. Я думаю, що до її з тягом часу долучаться вельми многі. Настільки многі, що у Союзі, так званому творчому Союзі мастаков, може нікого не зостанеться. Всі перейдуть у погоню, чого його і пожадаємо.